Ми продовжуємо працювати наживо. Мене звати Ірина Кудрія. Ви дивитеся 12-й канал, аби отримувати лишень оперативно, достовірно і ту інформацію, яка нині може дійсно допомогти і розібратися у непростих ситуаціях, які складаються у нас нині. 34-й день вторгнення російських військ на територію нашої держави. І маємо, на жаль, сумну інформацію. Це стосується якраз органів місцевого самоврядування. Станом вже на цю хвилину 15 загиблих є в Миколаївській обласній державній адміністрації внаслідок вчорашнього ракетного влучання туди, у ціль. Ви знаєте, на підтримку усіх, хто сьогодні і в Миколаєві, і на всіх гарячих точках, ми будемо говорити у цій студії із Григорієм Постовітом, він заступник голови Волинської обласної ради. Мої вітання вам, пане Григорію. Доброго дня. Ви знаєте, коли ми ще якось відстежували, куди влучали ракети, і ми мали нафтобази, от за останні там ось там 2-3 дні, так, Миколаївська обласна державна, а нині військова адміністрація, була тим об'єктом, який ми дивимося, зруйнований від 1 по 9 поверх. Завтра у вас сесія обласної ради. Я от запитаю, в якому форматі вона буде, але наскільки все ж таки руйнування є допустимим цивільної інфраструктури, яке забезпечує життя людей в тому нормальному світі, який він може бути? Ну, взагалі, якщо говорити про руйнування, то руйнування цивільних об'єктів є злочином навіть під час ведення бойових дій. Є відповідні Женевська конвенція, є багато інших конвенцій ведення війни, де чітко визначено, що лікувальні заклади, навчальні заклади, житлові будинки, вони вести вогонь по ним заборонено, в тому числі по приміщенням, будинкам, де працюють органи місцевого самоврядування. От. Те, що стосується взагалі органів місцевого самоврядування, що ми бачимо сьогодні? Ми бачимо два приміщення обласних державних адміністрацій, як і відповідно обласних рад, які зруйновані. Це перша була Харківська, і друга – Миколаївська. Із Харківської продовжують витягувати тіла. Із Харківської, із Миколаївської та сама історія. Тому що в чому суть? У мене складається інколи враження, що чому вибирається саме такий об'єкт. Це особиста закомплексованість Путіна на тих кричалках, на тих тролінгах, які допускали спочатку харків'яни. Ви знаєте, що це знамените гасло «Путін трарара». От, не хочу я в ефірі вживати його, але всі його і так прекрасно, чудово знають. Це придумали фанати харківського металіста. Це Харків подарував світу цю кричалку, яку використовують не лише на стадіонах світу, яку сьогодні весь світ використовує, характеризуючи Путіна. І я думаю, що те, що сьогодні в Харкові, це результат на цю кричалку, десь один із варіантів. Тому що він таке складається враження, він мститься. Він не знищив жодної адміністрації, спочатку Харківська постраждала. Ну, там ще може бути інший варіант, там мала бути нарада, в яку мав проводити керівник військової адміністрації. І питання тільки в тому, що вони перенесли її. Десь, знаєте, от інколи буває відчуття, інстинкт самозбереження. Ми кажемо, це містика, але ця містика зберегла життя маси людей, які просто сказали, давайте перенесемо нараду в інше приміщення і там його і проведемо. Це врятувало це керівництво Харківської військової адміністрації, всіх, хто мав інших людей, які мали брати участь в нараді. От. І, можливо, ця причина була, можливо, інша причина, але ми бачимо, що сьогодні він не ставить за мету знищувати приміщення обласних державних адміністрацій. Якби це було так, як, от, наприклад, ми бачимо нафтобази. Нафтобази – це нафтобази виключно на Західній Україні, там, де і в тих районах, регіонах, де ведеться посівна. Для чого зірвати посівну? Напряму, правильно? Напряму. Зв'язок. Йому потрібен голод, йому потрібна непрацююча економіка, йому потрібна паралізована країна, і він б'є по нафтобазам. Нафтобазам, що це? Йому підказують, чи він сам знає. Сьогодні немає таких, тим більше, місце знаходження нафтобаз не є таємницею. Чому? Тому що заходьте в Google, вводьте Луцьк нафтобази, і вона вибиває вам і вулицю, і будинок, і ми маємо результат. Тому цьому нема чого дивуватися з точки зору, от, що він знаходить ці нафтобази, а з точки зору морального, ну це, от я не знаю, про що вони думають, ці люди, якщо вони кажуть, ми братські народи, почекайте, да, ви ведете тактику випаленої землі, тактику повністю зруйнованої країни, тактику повністю зачищення всієї території. Просто вони, не маючи певні обмеження по цьому, і в озброєннях, ракетному озброєнні і так далі, вони ще не все задіяли, можливо, в них немає на сьогоднішній день
такої необхідності повністю все, вони йдуть поступово. Спочатку Східна Україна, Північна Україна, Південна Україна. Далі буде, якщо вони будуть мати можливість, вони будуть просуватися. Якщо не будуть мати можливість, треба від них чекати все, що завгодно, тому що ракета, пущена з території Росії, Білорусі, з Чорного моря, долітає до будь-якої точки України. Ну, ми повинні це все розуміти. Але все ж таки, разом тим, ППО скільки збивають, погодьтесь. Ми зараз до цього дійдемо, я завершу по Миколаєву. І коли ми говоримо про Миколаїв, ну, давайте скажемо, що зробила Миколаївська ОДА? Чим вона насолила? Те, що такий опір, так у нас і Суми опір чинять, у нас і Чернігів опір чинить. Ну, не там, не знищені приміщення облдержадміністрації, в Сумах ОДА і міська рада, навіть ОДА, обласна рада, міська рада, всі в одному приміщенні. Це в Сумах. І там чогось на кордоні рахують. Да, вони не наносять удар, в Чернігові не наносять. Вони не наносять удар по, ну, не наносили по Херсону, поки Херсон, вони там не вірвалися в Херсон. Там зараз інша ситуація. А чому по Миколаєву? Я задаю питання. І відповідь проста, тому що весь світ сьогодні показує їхнього керівника воєнної адміністрації Кіма. І пан Кім тролить росіян, пан Кім все зводить до жарт, він сміється, він просто їх, він знущається над ними. І виникає питання, що для них сьогодні головне? Вони на що реагують? На воєнні об'єкти? На воєнність против? Ні. В першу чергу їх виводить тролінг. Їх виводить, коли їх показують смішними, коли їх показують незграбними, коли їх показують недалекими. Те, що робить Кім, це помста Кіму. Оцей удар по ОДА – це помста Кіму. Іншої логіки пояснити, чому саме це приміщення. Чому не територія військової частини? Чому там не якась інша територія, де пов'язана з оборонними діями Миколаєва? Чому там не якась інфраструктурний об'єкт, чи ще якийсь об'єкт, який ми могли б пояснити? От ми пояснимо нафтобази, тому що ми кажемо, да, він дикун, він варвар, він злочинець, і він хоче зробити, зірвати посівну. Того сьогодні Львівщина страждає, Рівненщина, Волинь. Сьогодні страждають інші регіони, Хмельниччина сьогодні. Так, ми згадуємо, тому що вони навіть нанесли удар не стільки по аеродрому, скільки по на базі паливно-мастильних матеріалів. Тому ми повинні сьогодні собі сказати, дати відповідь на те, що швидше за все, це їхнє небажання виглядати смішними. Оце їх сьогодні лякає більше, ніж те, що ми чинимо опір і так далі. Їх це теж лякає. Але навіть простий гумор, простий жарт, простий тролінг, і от ми бачимо, який результат. Ну, інших пояснень сьогодні дати дуже складно, тому що інше пояснення, нанести такі удари, і нанесли удар, я не знаю, де знаходився кабінет голови ОДА, але я не сумніваюся, що саме в цьому місці, саме де є обвал. Тому... Ви знаєте, от завтра я питала, так, це ж доступна інформація, сесія Волинської обласної ради. От що це буде за формат? І взагалі, ну, чи сьогодні можна збиратися? І чи це потрібно для забезпечення життєдіяльності органу місцевого самоврядування? Дивіться, сесія обласної ради, вона проводиться для вирішення господарських питань, тому що сьогодні назріли ті питання для того, щоб ми могли працювати, щоб наші підприємства могли працювати, для того, щоб вирішувалися якісь питання господарського плану, плану підтримки нашої економіки. І плюс ще психологічний момент, що обласна рада існує, обласна рада живе, обласна рада приймає рішення, обласна рада має позиції, обласна рада спільно з людьми. Що стосується питання безпеки, серед депутатів іде дискусія з цього приводу. От, є частина депутатів, які хочуть проводити в сесійному залі, є частина депутатів, які кажуть, що давайте ми не будемо показувати такий негативний приклад, тому що в даному випадку проведення сесії в сесійному залі, це буде, ну і так у нас сьогодні є проблема реагування на тривоги, на повітряні загрози. Лучани ставляться до цього, ну, скажімо, не так, як сумчани, я це так сформулюю. І якщо на переселенці з Харківщини, Сумщини по тривозі, не дивлячись на те, скільки рочків дитинці, не дивлячись ні на що, ідуть в підвал, і якщо треба 2 години, там 3 години, і їх ніхто не агітує, їх ніхто не контролює, вони пережили біду
Вони пережили обстріли, вони пережили ракетні напади, і вони інакше собі не можуть дозволити. Це вже не просто це виживання, це життя своїх дітей, це життя оточення. Тому вони до цього ставляться неймовірно серйозно. Волиняни ставляться, лучани ставляться не завжди так, як хотілося. Я так м'яко сформулюю, під час тривоги, якщо ви хочете побачити якийсь рух до бомбосховищ, ви його фактично дуже складно побачити. Рух по місту. Рух по місту збільшує. Таке враження, що під час тривоги, коли оголошується, кількість автомобілів збільшується, кількість людей збільшується на вулицях. Тобто в зв'язку із повітряними тривогами проведення в сесійній залі є під забороною? В даному випадку це буде десь якби в дусі тої безпечності, яка сьогодні у нас на вулицях. Яка сьогодні в нас в наших містах, селах, селищах. Тому в даному випадку у нас є інша можливість. Це проведення сесії в режимі онлайн. Луцька міська рада в свій час, коли у нас почався коронавірус, і виконкоми, і сесії проводили онлайн. Зараз, до речі, Луцька міська рада вже, я знаю, виконком теж вони в онлайні провели. І сесії вони будуть так само проводити в онлайні. Тому що питання безпеки сьогодні ніхто не може гарантувати. Ми не можемо собі дозволити поставити під загрозу життя людей. В першу чергу депутатів, працівників обласної ради, апарату, журналістів, які будуть висвітлювати цю діяльність. Тому я думаю, що швидше за все сесія буде проведена в онлайні. Рішення буде за головою, яке рішення прийме голова обласної ради. Я думаю, так воно і буде. Але швидше за все, те, що я знаю настрої серед депутатів, більшості депутатів, це проведення онлайн. Плюс, давайте ще будемо говорити, сьогодні доїхати до Луцька з Шацька, доїхати з Любешова, доїхати з Любомля, доїхати навіть з того самого Коваля чи Володимира, це треба затратити час, певні зусилля, певна енергія. Навантаження на блокпости для хлопців, для перевірки. Сьогодні не мирний час. І десь треба шанувати час і депутатів, треба шанувати безпеку і на блокпостах. Треба до цього відноситись серйозно. Тому в даному випадку, я думаю, що буде проведено в режимі онлайн. А в режимі онлайн, це вже зовсім інша система безпеки, зовсім інша система сприйняття. І дещо доведеться підлаштуватися під цю систему. Дещо довше будуть іти, потрібно виділити часу на розгляд питання. Але зате ми знаємо, що сесія буде, рішення прийматися будуть, і безпека в такій ситуації буде гарантована. Ви знаєте, я рухаюся від Волині трішки далі. Ми знаємо, що вже фактично після вчорашніх переговорів у Стамбулі, коли там була російська та українська делегація, це вперше, я зазначу, поїхали саме на цю територію, таку нейтральну, тому що попередні були в Білорусі, почали говорити про так званий план Б щодо керівництва російської армії. Ось дивіться, я сьогодні перечитувала Шойгу, який міністр оборони Росії, про те, що вони нібито погасили нашу боєздатність і приступають до плану Б. Ідея відтягування військ від Києва в напрямку визволення Донбасу. Що це може означати? Простими такими словами для тих, хто сьогодні читає це, зведення від Генштабу, і українці ж подали цю інформацію. Що це може бути? Чи це є домовленості, які вчора стали наслідком сьогоднішніх дій? В першу чергу це означає, що Шойгу вийшов, напевно, чи з запою, чи що там, яка в нього проблема була, що його 2 тижні ніхто не бачив. Ми вже думали, що він зник. Так, думали, що з ним просто, як кажуть, вирішили його проблему Шойгу тим, що, як кажуть, є Шойгу, є проблема, нема Шойгу, нема проблема. Потім пішла інформація, що в нього інфаркт. Потім по тому обличчю, що там побачили, десь у більшості людей склалось враження, що він просто був в такому глибокому запої. По результатам своєї початковому етапі цієї кампанії. І зараз він... По бліцкригу. Так. Тому що він розуміє, що він несе відповідальність за він, ФСБ, керівництво ФСБ несе відповідальність за зрив. Тому що це зрив, вони ж йшли, їхні солдати йшли не з сухпайком, а з формою для проходження парадом по Хрещатику. Це анекдот, це дикість, це взагалі... На що вони розраховували? Вони, по їхнім даним їхньої розвідки, недаремно говорять про $5 мільярдів, які були вкладені в Україну, в українських політиків, активістів, які мали би тут, по їхнім розкладам, по їхнім, скажімо, оцінкам аналітичним, їх мали зустрічати з хлібом, сіллю і прапорами Росії.
ну, напевно, із грибами Росії. Вийшли навпаки, їх зустрічали з джавелінами, їх зустрічали з збройний опір чинили. І чинили саме ті регіони, в які вкладалось більше всього грошей. І виникло питання, стоп, а куди ділись гроші? А є ж фізичні люди, які їх брали віддавати, є фізичні люди, які їх брали для себе, є фізичні люди, які їх списували, їх використання. І виникло питання, ну, звичайно, десь це могло викликати і інфарктні такі, передінфарктні стани у Шойгу, і не лише у Шойгу. Ну, скажімо, російська корупція в даному випадку перемогла все, що тільки можна було в Росії перемогти. І ці гроші, які мали йти в Україну, я думаю, більша частина їх пішла десь в Європу на закриті рахунки певних фізичних осіб, певних політиків російських. До України, слава Богу, вони не дійшли і свою роль вони не зіграли. Тобто це є провальний план, План, коли ми говоримо. Тепер що ми говоримо про... План Б. Сьогодні. Ну, давайте виходити з того, що таке війна. Війна – це обман. Треба, Суворов якось сказав, що здивувати противника, удивіть, побідіть. Тобто здивувати противника, перемогти противника. Що значить здивувати? Тобто зробити так, як він від тебе не чекає. Недаремно Сун Цзи казав, якщо ти сильний китайський військовий стратег, в давні часи ще він казав, якщо ти сильний, показуй, що ти слабкий. Якщо ти слабкий, показуй, що ти сильний. Якщо ти збираєшся нападати, імітуй, що ти відводиш війська в Білорусію. А якщо ти збираєшся відступати, імітуй, що ти будеш наступати. Тобто війна – це інформаційна боротьба. І це, скажімо, війна – це прояв найбільшої брехні, якщо так сказати. Це брехні, обману, введення в оману, маніпуляції і так далі. Тому... Що таке переговори, які сьогодні йдуть в Стамбулі? Ну, звичайно, це величезний успіх України, тому що що таке вести переговори в Мінську було для нас? Мінськ сьогодні, Білорусія, на жаль, є учасником бойових дій, якщо керуватися визначенням учасників бойових дій Росією. З території Мінська запускаються ракети, з території Мінська взлітають бомбардувальники російські, з території не Мінська, Білорусії, переходять кордон, білорусько-український кордон, російські війська і беруть участь. На Чернігівщину. Те, що ми бачимо. На кордоні з Україною в районі Волинської, Рівненської областей стоять інші війська білоруські, які ніхто не знає, на що вони здатні, що вони планують і так далі. Тобто, що ми бачимо? Білорусь – учасник бойових дій. І вести переговори на території учасника бойових дій було неможливо. Що таке Туреччина? Туреччина – нейтральна держава, але ми ж знаємо, це чарівне слово «байрактар». І це слово турецьке, хоча двигун там український, але сам турецький цей безпілотник, то по меншій мірі так сьогодні… Тобто вони наші союзники, я вже так сьогодні повитягую. В даному випадку, ми, якщо ви звернули увагу, в складі української делегації був Джемілєв. Був народний депутат України Джемілєв, Мустафа Джемілєв, і… Це говорить про що? А про те, що в Туреччині. З Криму, так. Він коли росіяни окупували Крим, він виїхав з Криму, він там не був. Його сина посадили, але він зайняв, у нього чітка позиція. Крим не може бути російським. І Мустафа Джемілєв має величезний вплив на Ердогана, тому що там порядка що 4 чи 6 мільйонів населення Туреччини – це кримські татари, які в свій час виїхали з Криму, які там уже, вони проживають в Туреччині, але вони залишаються кримськими татарами. І те, що він опинився в цій ситуації, це говорить, що у нашій делегації була людина, яка безпосередньо в прекрасних стосунках з Ердоганом. І ми знаємо позицію Ердогана, коли питання стосувалося Православної Церкви України, коли Росія наїжджала на Ердогана, що ми тобі не поставимо С-400, і що там, тільки вплинь на... Вселенського патріарха. Там... Це коли про Томос ми згадуємо. Так, про Томос. 18-го року. Але так. Ердоган сказав, що він не приходив. Він сказав, мені зателефонував мій друг Джемілєв і сказав, треба підтримайте, не наїжджайте на цього Варфоломія, не заважайте, хай приймає рішення. А той каже, слухай, ти ж мусульманин, що ти просиш за православних? То що каже, це наші брати. Це не просто союзники, це наші брати. Українці – це брати кримських татар. Ось така наша ситуація. І він, Джемілєв, був в складі делегації. Тому для нас Ердоган, який має позицію, яка суперечить позиції Росії, і стратегічно пан
пантюркізм, як зараз це говориться, це тюркські народи, тому що ми знаємо, що самі турки, вони прийшли на територію колись Візантії, а вони проживали в районах Казахстану, Середньої Азії, десь оці райони. І вони прийшли в Османську імперію, на Візантію, окупували її, і там вони залишились, вони пустили коріння, але вони дуже добре розуміють, і в них схожі мови з Азербайджаном, Туркменією, з Киргизією, якщо не помиляюсь, там з Узбекистаном. Тобто це тюркські народи, вони мусульмани, вони мають схожа лінгвістична група, і Ердоган хоче на них впливати. Не щоб Росія мала вплив, а Туреччина мала вплив. Ви подивіться, яка жорстка позиція Туреччини по азербайджансько-вірменському конфлікту. Я от повернуся зараз до питань, які вирішили в Туреччині. Нова система гарантій безпеки для України була за аналогом статті 5 НАТО. Гарантами можуть стати країни безпеки ООН, США, Франція, Туреччина, Німеччина, Канада, Польща та Ізраїль. Україна не розміщуватиме на своїй території іноземні військові бази і не вступатиме у військові альянси. Це те, що ми маємо по наслідках. І ще один момент щодо Криму. Україна пропонує Росії обговорювати впродовж наступних 15 років без воєнних дій ситуацію навколо Криму. Ось це і дуже затяжний довготривалий період, який ми собі розуміємо. Що може означати не розміщувати військові бази, я так розумію, будь-яких країн, які можуть нам допомогти? Це ми відмовляємося від будь-якої допомоги в цьому пункті? Ось він так і звучить. Те, що Україна не буде розміщувати на своїй території іноземні військові бази. І не вступатимемо в військові альянси, тобто в НАТО ми не йдемо. В першу чергу я б хотів би сказати, якщо хочуть, щоб домовленості на переговорах не були виконані, про них починають зразу розповідати. Це знову стратегія війни, те, що ми повертаємося. Це те, що ми повертаємося. І якщо наша делегація розказує, які вносять пропозиції, це не для того, щоб їх виконати, а для того, щоб вони знають, яка буде реакція, який буде шум. І в мене склалось враження, що наші не зацікавлені. Найцікавіше, що і Росія не зацікавлена. Ви подивіться, наші телеграм-канали зараз дають такі вибірки з російських соціальних мереж. Реакція на ці переговори. Та реакція дика. Дика. Сьогодні ми говоримо, от не буде Путіна і все зміниться. Та ви почитайте реакцію простих росіян. Це просто дика реакція. Це люди зомбовані, люди зашорені, люди... Просто не сказати, що вони просто упереджені, це жах. Це жах, яка? Вони готові гинути. Сьогодні мама сину телефонує і розказує, що а чого ти не загинув? Ти, Владимир Владимирович, тобі довірив окупувати Україну, воювати в Україні, а ти розказуєш, що тут там типу, не треба боятися, треба йти, там треба гинути, знаєш, гинути. Мама по телефону говорить з сином, про що ми говоримо? Знаєте, я завжди кажу, що є речі, про які чомусь всі мовчать. От колись нам дуже популярна була тема ще в радянські часи 25-го кадру. Це було аналогове телебачення, і був нібито 25-й кадр, який впливав на думки людей підсвідомо. Людина дивилась фільм, після того фільму, як кажуть, коли вперше його застосували, всі захотіли попкорну і пішли їсти цей попкорн. Пішли шукати попкорн, всіх дике було бажання попкорну знайти. Це ефект дії 25-го кадру. Потім цю тему закрили. А про що це говорить? Це говорить не про те, що ця тема неправдива і так далі, а про те, що її зробили таємною. Всі країни світу. Чи займалися продовженням впливу телебачення на людей? Звичайно, займалися. Звичайно, займалися. Які результати? Ми не знаємо. Але дивлячись на те зомбування росіян, мені здається, що росіяни досягли якогось успіху в плані, так скажімо, зараз немає вже, звичайно, зараз нема аналогу, зараз цифрове телебачення. Але назвемо це умовно ефект 25-го кадру. Я щось думаю, що це ефект 25-го кадру. Тих людей, які дивляться Скабєєву, тих людей, які дивляться Попова, Кисельова, Соловйова, там всіх-всіх. Ви знаєте, пане Григорію, маємо 5 хвилин до завершення. Я мушу розпитати вас про наше небо, яке всі так просять закрити. Ми дивилися всі виступ Байдена, який ми бачили в Варшаві із прямою трансляцією на «Голосі Америки». От що би ви зробили, який висновок? Тому що до останнього, я дочитувала новини, є цей же самий Шойго, який сказав, якщо раптом Україні будуть постачати ППО та винищувачі, наша відповідь буде кардинально різкою. Тобто, зрозуміло, і Зеленський зараз остерігається, він каже, буде прийматися рішення на рівні керівництва, що ми будемо приймати, хоча він не припиняє просити, бодай 1% літаків, які є сьогодні в базах НАТО навколо України. Я скажу, що в першу чергу, давайте ми скажемо, що змінилося?
в Україні. От є 131 літак збитий, 131 гелікоптер. Ми бачимо, як збиваються крилаті ракети. Це про що говорить? Безпілотники. В першу чергу ракети, безпілотники. Це говорить про те, що наші війська протиповітряної оборони почали успішно виконувати поставлені перед ними завдання. Це може бути А – нове озброєння, це може бути Б – новий досвід. Досвід. Вони не мали такого досвіду. Напрацювали, набили руку, грубо кажучи. Сьогодні вони знають, як збивати ракети, сьогодні вони знають, як збивати літаки, сьогодні вони знають, як збивати гелікоптери, сьогодні вони знають, як знищувати ворога. І виникає питання, добре, це говорить про що? У нас є система протиповітряної оборони. І тільки чим більше росіяни застосовують літаків, тим більше вони несуть втрати. Про що говорять, коли кажуть закрите небо? Закрите небо – це не просто образний літературний вислів. Це закрите небо – це система активної багатошарової оборони НАТО від ракет і авіації, бойової авіації противника. Це система. В чому вона полягає? Є літаки, якщо не помиляюся, F-35, які накривають, як це бомбардувальники, винищувачі, вони накривають, вони повністю моніторять, може, цілу півкулю. Україна для них це не є проблемою, вони літають зверху, вони все бачать. І як тільки десь злітає ракета, десь злітає літак, десь злітає, вони по першим секундам бачать напрямок, бачать все, і інформація поступає в відповідний центр. І вони дальність дії мають далі, таку, що так, збивають. Так, і далі запускаються ракети, які ракети-винищувачі, які знищують це все. Що сьогодні маємо ми? Сьогодні ми маємо інформацію, коли злітають, ви подивіться, коли злітають ракети з території Білорусі. Ми маємо тривогу. Ми маємо тривогу. Тобто обмін, розвідувальну інформацію, чи вона йде від F-35, чи вона йде від супутників, чи вона йде від американських, чи від японських, чи від яких ми не знаємо. Про це не говорять. Але ми бачимо оперативність отримання сигналу. Оперативність великих територій в тому плані, що давайте будемо, повинна бути система безпеки, всі в укриття. Третє, що ми почали бачити, наша протиповітряна оборона не сліпа, вона бачить, куди і як знищувати. Так все не бачить, все не можуть накрити на сьогоднішній день, але це така система. Система закрите небо, це система, ну, вона, напевно, 2-3 трильйона коштує, якщо так взяти. Це літак 1 мільярд доларів, вартість літака F-35. То в даному випадку ми повинні собі сказати, що в нас немає незакритого неба. У нас сьогодні небо закривається просто не настільки, щоб ми були спокійними. Це не буде система, як от є залізний купол в Ізраїлі, але цей залізний купол, знову ж таки, він чинить опір тільки тим ракетам, тим засобам враження, які мають радіус дії від 4 десь до 30, до 70 кілометрів. Все, що далі, там іскандери, які через космос летять, ракети, вони на них не впливають. Той самий залізний купол Ізраїля. Це більш таки тактичний варіант. І щоб ми розуміли, в самому Ізраїлі 7 таких батарей стоїть. Це скільки там того Ізраїля? Невеличка країна. І 7 батарей для того, щоб перекрити Палестину. Скільки нам таких батарей треба поставити, щоб перекрити хоча б від оцих низьколетячих і таких от засобів, ракет, які там, мають... Там, де ми їх не бачимо. Да, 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 да. Які долітають. Тому ми повинні для себе сказати, да, ми будемо просити. Ми будемо просити систему закрите небо, те, що робить президент, він робить правильно. Я думаю, що питання, те, що каже Шойгу, вони... Він проговорився, тому що показав свою слабинку. Навіть, якщо поставити С-300, наші радянські ці системи, я вже не кажу про Петріот там американські, це системи, які будуть збивати їхні літаки, які збивають їхні літаки, які збивають їхні повітряні цілі. Тому вони бояться цього. І вони кажуть, ми за ним, що вони зроблять? Що вони зроблять? Вони нанесуть удар по НАТО? Та весь світ каже, ну, і вони розуміють, хоч один удар по НАТО, по країні НАТО, НАТО зразу втручається в війну. Сьогодні Росія не бояться. Сьогодні Україна зробила Росію слабкою. Показала, що Росія – це країна, яку можна не боятися. Це було, нам розказували, що це друга армія світу. А всі побачили, що це ніяка не друга армія світу. Це армія немотивована. Це армія ненавчена. Це армія мародерів. Вони вриваються ніколи. Ніхто ніколи собі не дозволяв, жодна війну ніхто не вигравав, якщо вони
приходячи в населений пункт, починали з того, що кидали виконання бойових завдань, а бігали по будинкам, знімали плазми, телевізори, пральні машинки, там ще каву, ще щось вони там набирали, і лазили по будинкам. Те, що сьогодні ганебні речі. А такі армії війн не виграють. І те, що ми сьогодні бачимо, да, ми поки що стоїмо, да, ми відбиваємось. Бути в обороні для нас сьогодні стратегічно правильно. І ми повинні розуміти, що треба чекати наступу на Київ. Та вони десь будуть імітувати наступ на Сході. Вони хочуть, щоб ми забрали війська від Києва. Треба чекати їх в районі Попасна, Києва. Попасна, Лисичанськ, це те, що зараз це те, що горить. Вони горить. Але ми повинні, яка територія України, взяти їх, ну, там це треба дуже багато військ, щоб повністю блокувати. Мало того, вони можуть заблокувати, ми можемо перекинути війська і дати свій удар в тил їхнім військам, які займаються блокуванням. Тобто є варіанти. Військові знають, що робити, військові знають, як робити, військові знають, як реагувати. І найголовніше, наші військові вміють робити, вміють реагувати, вміють локалізовувати і знищувати. Ви знаєте, це такою вірою в наші Збройні Сили України, і в тероборону, і усіх військових добровольців, і всіх, хто закривають наше небо, закривають своїми руками, з такою крапочкою в нашому ефірі. Вам завтра успішної сесії і важливих прийняття рішень. Григорій Постовіт, заступник голови Волинської обласної ради, був гостем нашого ефіру. Бережіть себе. Навзаєм. Ну і усім нагадую, що ми працюємо для вас цілодобово, і наш телеграм-канал теж для вас доступний. Ми працюємо, аби ви знали більше достовірної та актуальної інформації. Не перемикайте 12-й канал «Усе буде Україна». Побачимось.